Служба безпеки затримала організатора злочинної схеми нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку. За гроші фігурант пропонував військовозобов'язаним втекти до Євросоюзу на підставі підроблених посвідчень волонтерів. Служба безпеки України заблокувала чергову схему ухилення від мобілізації та незаконного виїзду за кордон чоловіків призовного віку з Черкащини. Встановлено, що колишній податківець, використовуючи власні зв'язки, за гроші пропонував потенційним призовникам посади у різних громадських організаціях, які займаються перевезенням гуманітарної допомоги. У такий спосіб він працевлаштовував ухилянтів та вносив їхні персональні дані в інформаційну систему «Шлях» як волонтерів. Ця схема дозволяла військовозобов'язаним безперешкодно перетнути державний кордон України під виглядом перевізників гуманітарних вантажів. У результаті спільної спецоперації правоохоронці затримали організатора під час отримання всієї суми неправомірної вигоди. Наразі за матеріалами Служби безпеки України затриманому повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. За статтею 332 – це незаконне переправлення осіб через державний кордон, та за статтею 369 прим. 2 – це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Нацполіцією за процесуальним керівництвом окружної прокуратури.